Фармацевтичні компанії бідкаються, контролюючі органи занадто тиснуть на їхній бізнес. Мовляв, сьогодні величезна конкуренція, аптеки на кожному кроці. Та ще й майже половину цін контролює держава. Працювати у таких умовах нестерпно, тому просять державних інспекторів або допомогти, або бодай не заважати. Є определенний мінімум суми, який може зробити аптека, щоб бути рентабельною. Тобто обмежує розстояння 500-700 метрів, а це пішохідна доступність на розстоянні одної остановки, не настільки велико. Сегодняшний день уже в городе, скажем, наше структурное подразделение, наши аптеки, мы проводили аналитику, проводили исследования, вплоть до замеров. На расстоянии 500-700 метров находится до 14-17 аптек других собственников. Цю проблему чиновники розуміють. Кажуть, є навіть проект закону, який вирішить усі незручності. Але норми погодити має антимонопольний комітет. Від його рішення і залежить, чи буде аптечний ринок працювати надалі не у збиток собі. Пропонується в містах з населенням до мільйона населення, відстань така має бути 500 метрів, а в містах понад мільйон населення – 300 метрів. Така норма колись діяла, але в 99-му році була відмінена постановою Кабінету міністрів України. І зараз відстань між аптеками не регламентується. Друга норма, яка широко обговорюється, це на кожні 10 аптек суб'єкта господарювання одна аптека має бути відкрита в сільській місцевості. І третя норма, яка обговорюється, на кожні 10 аптек, які має суб'єкт господарювання, одна аптека повинна бути з правом виготовлення лікарських засобів. Антимонопольники категоричні у своїх позиціях. Кажуть, і так намагаються бути лояльними. За останній рік навіть кількість перевірок скоротили. Проте зауважують, подекуди не всі фармацевтичні компанії грають чесно. Ми знайшли дві ознаки порушення по ваших колегах, це по Радивилові, по Здолбунову, що навіть не дивлячись на те, що оптовиками були знижені ціни оптові на деякі медикаменти, вони в цей період застосували і навіть підняли ще ціну роздрібну. Тобто йшло, як кажуть, була одна ціна закупівельна, потім закупили по новій партії вже нижче, але підняли навіть більшу ціну, ніж була при тих вищих оптових цінах. Віктор Буденчук додає, якщо помітили здорожчання ліків, звертайтеся до антимонопольного комітету. Теж стосується і вивісок із закликами, наприклад, знижка для всіх, у нас найнижчі ціни, чи ж бо у нас є всі ліки. За таку рекламу аптеки штрафуватимуть. Цьогоріч найбільш суворо контролюватимуть ціни на жарознижуючі та протигрипозні препарати. Вони не повинні дорожчати. Поміж тим, аптекарів попередили про міри покарання, якщо біля медустанов ціни будуть вищими, ніж в інших районах населеного пункту. Людмила Савонькіна, Андрій Дейнега, новини Рівного.